Ледачий Гайнц. Жив собі ледачий Гайнц. І хоч у нього тільки й роботи було, що день у день пасти козу, він щоразу зітхав, коли ввечері повертався з вигону додому. «Яка ж це тяжка праця, – казав він, – і яка велика морока! Рік у рік до пізньої осені пасти козу, аби хоч можна було лягти й поспати на вигоні. А то ж ні, треба глядіти, щоб вона не пообгризала деревця, не пролізла крізь огорожу в садок чи взагалі не втекла. Ніколи нема спочинку, не радий, що й живеш на світі». Сів Гайнц і почав міркувати, як би скинути з себе те ярмо. Думав-думав і нічого не міг придумати. Та враз йому, як полуда спала з очей. «Знаю, що я зроблю. Одружуся з гладкою Тріною. В неї теж є коза. От вона й пастиме мою разом зі своєю. І мені не треба буде мучитись». Гайнц підвівся, випростав свої натруджені ноги і почвалав через вулицю, бо до батьків гладкої Тріни була недалека дорога, і посватався до їхньої роботящої, доброчесної дочки. Батьки довго не зволікали. «Яке брело, таке й стріло», – подумали вони, і дали свою згоду. Гладка Тріна стала Гайнцевою дружиною і відтепер пасла обидві кози. Для Гайнца настали щасливі дні. Він уже відпочивав лише від свого ледарювання. Тільки подеколи йшов з Тріною на вигін і казав: «Я йду лише для того, щоб відпочинок був ще солодший, а то вже й забуваєш, яка це втіха». Проте гладка Тріна була не беручкіша до роботи за нього. Якось вона й каже йому: «Милий Гайнце, навіщо нам без потреби отруювати собі життя і марнувати найкращі свої молоді роки? Щоранку, коли сон найсолодший, кози своїм меканням будять нас. Віддаймо їх краще сусідові, а за них попросимо в нього вулик бджіл. Поставимо вулик на осонні за хатою і весь клопіт. Бджіл не треба стерегти і гнати на пасовисько. Вони самі вилітають, самі дорогу додому знаходять і самі збирають мед. Нам не доведеться й пальцем рушити». «Золоті твої слова», – відповів Гайнц. «Ми негайно ж так і зробимо. Крім того, мед смачніший і поживніший за козяче молоко, та й стоїть довше». Сусід залюбки дав їм за дві кози вулика. Бджоли невтомно літали від ранку до пізнього вечора і наносили у вулик найкращого меду. Гайнц восени вибрав його звідти цілий глек. Вони поставили глек на полицю в спальні, але боялися, щоб хтось його не вкрав або щоб до нього не добралась миша. Тому Тріна принесла ліщинову палицю і поклала коло ліжка. «Простягнеш руку, і вже є чим прогнати непроханих гостей. Не треба й уставати». Ледачий Гайнц не любив вилазити з ліжка до полудня. «Хто рано встане, той більше з'їсть», – казав він. Одного ранку, хоч сонце вже підбилось високо, він лежав собі на перинах і відпочивав після довгого сну. Отак лежачи, надумав він щось, та й каже дружині: «Жінки люблять солодке, і ти, напевно, куштуєш потайки мед. Краще купімо за нього гуску з гусеням». «Купимо аж тоді», – відповіла Тріна, – «як матимемо дитину, і буде кому пасти гусей. Щоб я оце дарма вбивала на них своє здоров'я». «А ти думаєш, хлопець пастиме гусей?» – сказав Гайнц. «Тепер діти стали неслухняні, не хочуть робити того, що їм загадують. Думають, що вони розумніші за батьків. Як той наймит, що його послали по корову, а він гайда в малину». «Еге», – сказала Тріна, –
Хай тільки не зробить того, що я загадаю. Я йому покажу, як слухатись. Візьму палицю та по спині, та по спині. Отако, дивись, Ганце. Вона схопила палицю, яку тримала на мишей, замахнулася нею і зачепила Глек, що стояв над ліжком. Глек упав з полиці, розбився на друзки і смачний мед розтікся по долівці. «Тепер наша гуска з гусеням лежить долі і не треба її пасти», – сказав Гайнц. «Добре, що Глек не впав мені на голову. Бачиш, як нам пощастило?» Він угледів в одному черепку ще трохи меду, сягнув по нього рукою і задоволено мовив. «А цей залишок, ми, жіночко, виємо, потім трохи відпочинемо, бо он якого страху набралися. Нічого, що встанемо пізніше, ніж звичайно. День ще довгий». «Так», – погодилась Тріна, – «наше від нас не втече. Знаєш, як равлика запрошували на весілля? Він ледве встиг на хрестини, а перед хатою ще й спіткнувся. Та й каже: "Поспішиш – людей насмішиш".